громада Заріччя питається, чого розбирають доріжку. Доріжка добра, щось розбирають і зразу переложують її. От така, тут багато людей ходять і вже нарікають на цих працівників, що тут роблять, їх обзивають. Ми хочемо знати пояснення, що то так робиться. Десь роботи почалися, потрошку роблять так, вже днів 10 назад. Трошки пороблять, розберуть, поїдуть, І ніхто не каже, чого переробляють. Дорога, вроді, нормальна, щось переробляють. Так. А хто переробляє? Ну, я не знаю, хто переробляє, що ми хотіли б знати, хто-то переробляє, чого-то ся робить. Так. Це громада Заріччя, от ходять жіночки і цілий час питаються, на що то робиться.